приклали перший раз до груді, то теж таке якесь відчуття. Марія Кондратюк планує годувати донечку не менше року. Жінка дуже довго чекала на її народження. Я маю насолодитися материнством якомога довше. 13 років, з них і лікування, і все, що можна, все, що завгодно, всі святі місця. І нічого, сталося чудо. Лікарі наголошують, за медичними показами, лише три породілі зі 100 не можуть годувати дитину грудним молоком. Однак статистика інша. 60% матерів припускаються помилок, які можна виправити. Бажання, мотивація, часте прикладання до грудей, позитивні емоції, тепле пиття перед годуванням можливо. Якщо ми п'ємо, не треба кількість, треба теплота. Вона також позитивно впливає на кількість молока. Трошечки притримаємо, так, і йому ми кажемо, давай гамцяти. Наталія Солтис вчиться годувати свого первістка. Жінка зізнається, сама б не впоралася з кризою, але хоче довго годувати. Коли була зміна молозива на молоко, то були проблеми і Максимко дуже багато хотів їсти і плакав. Лікар-лактолог каже, у 80% успішне грудне вигодовування залежить від правильної техніки прикладання дитини. А ще радить знайти мотивацію, адже природа подбала про бонус і для самої жінки. Від тривалого грудного годування зменшується ризик виникнення онкозахворювань статевих органів на 50%. І також різні хвороби, такі як гіпертонічна хвороба, ревматизм, цукровий діабет. Лікарі застерігають матусь від переходу на суміші до 6 місяців малюка. Це не замінить маминого молока. А ще й за статистикою, третина дітей відмовляється від грудного вигодовування через прикорм з пляшечок. Жанна Ліщенко, Тарас Ткач, «Правда на живо», телеканал НТА.